Доброго вечора, я з міста Маранця, Нікопольського району. З 24 лютого нас настигла війна. До серпня ми були вдома, допоки нас не почали стріляти з енеродару. Спочатку Нікополь, а потім і Марганець. То вже в серпні було дуже-дуже страшно. Діти більше не змогли ховатися в підвали і спати більше не могли. Все ближче і ближче було страшно. То я була вимушена, я і троє дітей, виїхати до міста Дніпра. І там знімаємо квартиру, ми як ВПО. Ми багатодітна сім'я, поки, ми знімаємо квартиру, і поки дитина учиться, то ми багатодітна сім'я. Старшому сину 20 років, Сергійко, другій дочці 16 років Оксанка і третій син Сашко 11 років. Я робила в ДНЗ 18 помічником вихователя, то я була без оплати, бо була вимушена виїхати. А потім нас звільнили 15 декабря повністю з роботи. З ЮНІСЕФ і з Червоного Хреста я нічого не отримала, кромі в Червоному Хресті було гуманітарно один раз видавали пакунок на сім'ю. Хочу бачити Україну квітучу, мирне небо і багато, що нас не, щоб нас не треба визволяти. Боюся, щоб мої рідні були близькі, живі, здорові, і щоб мир був во всьому мирі.